9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугла. Майже два десятка разів за добу обстріляли російські війська Херсонщину. Поранена одна людина. Як повідомляє очільник обласної державної адміністрації Олександр Прокудін, під вогнем окупантів перебували 17 населених пунктів, пошкоджені дві багатоповерхівки, 16 приватних будинків, є влучання в адмінбудівлю, офіс, газогін, а також приватні автівки. Під ворожими ударами Запорізька область. Там за добу росіяни обстріляли 8 населених пунктів. Загалом по регіону завдали майже 300 ударів. Більше розповість Інна Гогой, вона з нами на прямому зв'язку із Запоріжжя. Інно, вітаю тебе. Розкажи, де атак було найбільше? Нас та Пологівський та Запорізький райони перебували під обстрілами цієї доби. Росіяни були по Гуляйполі, Малітокмаксі, Малинівці, Червоногнутовці, а також по інших прифронтових селах. Здебільшого гатили артилерію і безпілотниками різної модифікації. Місцеві жителі під час обстрілів не постраждали, але зруйновано їхні житлові будинки. І зараз зафіксовано вже з десяток повідомлень про нові руйнування. Щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, як передає Генштаб, окупанти 6 разів штурмували позиції наших захисників, атакували в районах Старомайорського на Донеччині і Гроботиного на Запоріжжі. Ну і також на Запоріжжі продовжується робота щодо виявлення зрадників та колаборантів. І нещодавно СБУ встановило особи ще від колаборантів. За даними слідства, усі вони долучилися до так званого головного управління російського МВС по Запорізькій області. І нині за вказівками росіян виконують каральні завдання щодо залякування місцевих жителів та придушення руху опору. До цього застосовують репресії, а також переслідування і незаконні утримання. І зараз вже слідчими встановлені факти щодо ув'язнення людей у катівнях, які росіяни облаштували у тимчасово захоплених будівлях. Наразі усім п'ятьом фігурантам заочно повідомлено про підозру за статтею колабораційної діяльності. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Продовжую стежити за ситуацією. Зараз вам слово, Настя, передаю. Дякую за докладну інформацію, Інно. Наша кореспондентка у Запоріжжі Інна Гогой розказала про стан справ в регіоні. У Харкові триває ліквідація наслідків ворожого удару на Великдень. Окупанти трьома керованими авіабомбами поцілили посеред містю, атакували шахедами, поранено 14 людей, пошкоджено понад півсотні будинків. Замінити комунальникам доведеться майже 3000 вікон і в житлових будинках, і в місцях загального користування. Світлана Шикера розкаже докладніше. Три вибухи один за одним пролунали в Харкові на Великдень близько 14-ї години. Пані Ірина каже, одна з бомб летіла у них на очах. Ми були в себе на подвір'ї за два будинки, готувалися святкувати. І тут ми почули гул. Спочатку перший вибух був, він трохи був далі, але страшно. І взагалі хвилин, мабуть, три. І гул такий був ще більш сильніший, він такий з наближенням був. Я розуміла, що син мій стає біля мангала і каже, зараз буде, він бачив це, що летіло. І він вже бачив, як вона почала пірувати. Бомба впала на сусідній вулиці. Родині пощастило, їх не зачепило. Хто як реагував? Двоє з нашої компанії, вони лягли на землю. Я бігла, кричала, як сумасшедша, кричали діти. Ми забігли в будинок, ну, потім вже побачили, що з петель рама злетіла і сітки. Терористи, країна терористів. Частина цього приватного будинку перетворилася на купу цегли. У багатоповерхівці в сусідньому кварталі вибило вікна. Винесло балконні рами, потрощило все всередині. Біля під'їздів понівечені автівки. Незважаючи на пасхальні свята, наш ворог знов наніс удари по місту Харкова. Житлові об'єкти Харкова, це житлові багатоквартирні будинки, це приватні будинки центрального району міста Харкова, серед міста Харкова, Шевченківського району. Правоохоронці зафіксували, чим завдали ударів. Удари наносились керовані авіаційними боєприпасами, МПБ-30. Всього три влучання. Поранень зазнали 14 людей. Один із поранених в реанімації. Загалом за вихідні у Харкові ворожі авіабомби пошкодили 80 будинків. Деякі з приватних осель більше не придатні для життя. Людей переселяють до гуртожитків. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Більшість доходів від заморожених активів Росії має піти на зброю для України. Про таке канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив під час свого візиту до Риги, де зустрівся із прем'єр-міністрами Литви, Латвії та Естонії. За його словами, ці кошти витрачатимуть не лише на зброю, яку виготовили держава ЄС, а й на придбання зброї для ЗСУ в інших країнах. У нас є консенсус в Європі, що ми хочемо використати надприбутки від російських заморожених активів. Це значна сума, яка становить кілька мільярдів на рік. І також ми домовилися, що хочемо використати близько 90% цих коштів на потреби оборони України. 300 нідерландських військових залишаться у Литві, аби стримувати Росію. Міністерство оборони Нідерландів повідомляє, що країна продовжить участь у місії посиленої передової присутності сил НАТО до кінця 2026 року. В Амстердамі переконані, це важливий сигнал і Росії, і союзникам. Нідерландські солдати у Литві роблять внесок у стримування та оборону, так вважають в уряді Нідерландів. Китайські хакери зламали сайт Міністерства оборони Великої Британії. Про це пише видання Sky News. Зловмисники дістали доступ до особистих даних британських військовослужбовців та працівників міністерства. Зокрема, це імена та банківські реквізити. У Міноборони Британії заявили, що військовим не потрібно турбуватися, зарплати одержать вчасно. Також система підрядника, яку хакери й вивели з ладу, не пов'язана з основними комп'ютерними системами Міністерства оборони. У спідниці за кордон на Закарпатті працівники Держприкордонслужби затримали жителя Золотоноші, який, перебравшись на жінку, намагався потрапити до Румунії. Для маскування одягнув спідницю, начепив перуку, зробив макіяж та взяв із собою паспорт сестри. Утім, зазначають у ДПС, перевдягання вони викрили. Сам чоловік до останнього наполягав, що він громадянка України. На порушника склали адмінпротокол. Як деблокада вплинула на ситуацію на кордоні з Польщею? Тема у фокусі уваги Ірини Баглай. Вона за мить в ефірі, який ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Адреса на екрані. Марафон триває.